Стосовно 72-ї машини, яка вночі була побита, вибиті були вікна створок дверей. Для нас дуже важливо зберегти той рухомий склад, який на сьогоднішній день є в робочому стані. Тому для того, щоб все-таки не провоцировати ситуацію розбою, ми зупинили тролейбус. Ну, так сказати, після того його відбуксували вже в сам тролейбусний парк для проведення ремонтів.